Вітаю вечірні новини на Ukrainian Media Network в студії Катерина Супрун. До новин сьогоднішнього дня основних: Служба безпеки затримала агента військової розвідки Російської Федерації, який збирав дані про артилерійські склади. Це мешканець Черкащини, і він намагався інформацію отримувати у людини, яка пов'язана зі Збройними силами України. Далі слово речнику Служби безпеки. Контррозвідники СБУ викрили агента російської військової розвідки у Черкаській області. Зловмисника затримали на гарячому під час отримання секретної інформації про діяльність одного з артилерійських складів регіону. Оперативники СБУ встановили, що мешканець Черкаської області був завербований російською спецслужбою на території Російської Федерації. Основне завдання, яке поставили перед ним куратори, це збір та передача інформації про військові стратегічні об'єкти. Щоб виконати вказівки російської розвідки, зловмисник намагався залучити до протиправної діяльності військовослужбовця Збройних сил України. Контррозвідники та слідчі СБУ задокументували, що зловмисник збирав інформацію, в тому числі з обмеженим доступом, а саме щодо наступних питань: місць розташування артилерійських складів на території регіону, режиму їх охорони, переліку та кількості боєприпасів, що зберігаються на них. Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Уряд посилює контроль над перетином кордону. Йдеться про штам коронавірусу «Дельта». Йдеться про те, що українці та іноземці після повернення з Росії та Індії мають іти на самоізоляцію, якщо перебували на території цих країн понад 7 днів впродовж 2 останніх тижнів. Це буде обов'язкова 14-денна самоізоляція, яка не передбачає дострокового завершення. Також невакциновані українці та іноземці мають здавати ПЛР-тест. Про це йдеться на сайті Міністерства охорони здоров'я. Відповідно, нові правила для українців. Перетин державного кордону є безперешкодним для громадян України за умови наявності одного з 2 документів. Це або документ, що підтверджує отримання повного курсу вакцинації від COVID-19 вакцинами, і довідка про перше щеплення з курсу вакцинації від COVID. Якщо таких документів не буде, то можуть просто здати безкоштовний тест, на експрес-тест на визначення антигена коронавірусу. А от правила для іноземців інші. Вони мають мати негативний результат тестування на COVID-19 ПЛР-тест не більше як за 72 години до перетину кордону, і негативний результат експрес-тесту на визначення антигена коронавірусу не більше як за 72 години до перетину кордону. Або той тест, очевидно, і документ, що підтверджує отримання повного курсу вакцинації. Більше інформації є на нашому сайті з цитатами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка щодо цієї ситуації з поширенням коронавірусу штаму «Дельта». Донейт. Не забувайте підтримувати нас фінансово. Для нас це важливо, тому що ми працюємо для вас, і кожна ваша гривня – це значить покращення нашої роботи, і це значить, що ми працюємо недарма. І далі до новин в Україні. Сьогодні на Івано-Франківщині впав літак. Він впав на житловий будинок. Сьогодні про це повідомили в ДСНС. У нас є відео, власне, з місця трагедії, як це сталося. В авіакатастрофі загинув професійний льотчик-інструктор та співвласник аеродрому малої авіації Коломиї Ігор Табанюк. Також загинули 3 іноземців, які перебували в літаку. Про це повідомляє «Україна-24». Власне, ви бачите гасіння пожежі, яка сталася через цю аварію, а от, власне, сам Ігор Табанюк. Рухаємося далі. Засідання РНБО у п'ятницю хочуть знову зробити виїзним. Про це повідомляє РБК «Україна», посилаючись на власні джерела. Йдеться про те, що засідання Ради нацбезпеки та оборони може відбутися на Донбасі. Нагадаємо, що перед цим також планували провести виїзне засідання Ради нацбезпеки та оборони в Сумській області, але воно знову відбулося в Києві. Який порядок денний всього засідання наразі невідомо, але воно буде в п'ятницю. Ну і очевидно, це той серіал, який ми будемо дивитися разом з вами. Будьте з нами. Побачимось.